На календарі 13 вересня, четвер. Повна інформаційна картина дня готова до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Доброго вечора. Сьогодні про таке. Наслідки паводків. Убезпечити майно, шанувати і пам'ятати монумент жертвам Голодомору. Дожити до 100 – секрети довгожителя. Розкопки руїн церкви. Віднайти істину. Газ для населення таки здорожчає. Міністр енергетики та вугільної промисловості України Ігор Насалик підтвердив інформацію про те, що найближчим часом Кабінет міністрів підвищить ціну на газ для населення, що є однією з умов Міжнародного валютного фонду для надання країні чергового кредиту. Про це міністр сказав під час спілкування з журналістами. При цьому він не уточнив остаточну ціну на газ для населення, пославшись, що не є учасником переговорів. Прем'єр вже озвучив, що ми не можемо вести неконструктивні розмови з Міжнародним валютним фондом. Тому буде підвищення, але я не можу сказати, наскільки. Я не веду переговорів по ціні на газ. Це зобов'язання покладено на Міністерство фінансів, сказав Насалик. Міністру інфраструктури Омеляну оголосили підозру. Його звинувачують в незаконному збагаченні і декларуванні недостовірної інформації. За даними слідства, Омелян, який з 2000 року перебуває на державній службі, і з 1 січня 2000 року до 26 квітня 2018 року отримав 2 мільйони 17 тисяч гривень офіційного доходу. Тоді як витрати склали лише в період із 2008 року до 26 квітня 2015 року щонайменше 3 мільйони 45 тисяч гривень. Детектив НАБУ з'ясували, що у 2015 році, перебуваючи на посаді заступника міністра інфраструктури України, посадовець набув у власність активи, законність підстав, отриманих яких не підтверджено, доказами та вартість яких значно перевищує його законні доходи. Берегівською місцевою прокуратурою оголошено підозру мешканцю села Черна Виноградівського району у вчиненні кримінального правопорушення, а саме – умисне тяжке тілесне ушкодження. Як ми повідомляли у вчорашньому випуску новин, встановлено, що 7 вересня цього року підозрюваний вступив в конфлікт, в ході якого потерпілому, який випасав корів, умисно наніс дерев'яною палицею удар в область голови. Каретою швидкої медичної допомоги потерпілого було доставлено до реанімаційного відділення Виноградівської лікарні. Отримана травма виявилася смертельною. Досудове розслідування кримінального провадження наразі триває. До Виноградівського районного суду скеровано клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Село Вільхівка, що на Іршавщині, один з населених пунктів, який регулярно підтоплює весною та восени. Дамба річки Боржава. Проте цього року вода досягла рекордної позначки. Найбільше постраждали жителі двох вулиць. На будинках і досі видно, до якого рівня їх підтопило. А обласній адміністрації доводиться звертатися до суду, щоб отримати державні кошти на будівництво дамби. Детальніше розкаже моя колега Ірина Ковальчук. Це вулиця Шевченка у селі Вільхівка, що на Іршавщині, жителі якої найбільше постраждали під час останнього паводку. Нагадаємо, у грудні 2017 року дамба річки Боржава не витримала, і велика вода затопила всю долину разом з будинками та тепличними господарствами. Повінь стала рекордною за рівнем підтоплення. На будинках досі видно межу, де була велика вода. Перезогнили, поклалися на нові, своїми силами. Ніхто ніч не робить. Роблять там вже другий місяць. І тут ми все боїмо, бо вони кажуть, ми живемо з цих город, у нас теплиці, ми все лише живемо. Та прийде оп'ять вода, де через місяць позорвися, це вже два місяці посуха. Підвищення дамби підготовлюють, чистують там. Заросло все, ріку почали чистити, Боржаву. Як не боїмось? Ну, вже це, страхуємо. Вже страхуємося. От води все застрахуйте, а води не страхова компанія ніхто не хоче страхувати. А взагалі цю нашу вулицю, забудьте за страховку. Ні копійку нікого не да. Все за свої кошти зробили, нічого. Усі стіни лопають, усе, і навіть на підвіконниках навіть лопать. Не робили нікого не дав, навіть вулицю тут зробили немножко. Справді, дві вулиці у селі, які постраждали від паводку, засипали щебенем. Ніякої компенсації не було. Люди проводять ремонти за свій кошт. З державного бюджету на паводок не виділено, тільки проводилася засипка вулиць, на яких, які були підтоплені. Кошторисна документація була профінансована з сільського бюджету, це приблизно 27 тисяч гривень. А також ці роботи були виконані
з обласного бюджету на 1 300 000 гривень. По укріпленню дамби не було ще проведено ніяких робіт, тільки проєктна документація зараз проходить експертизу. Також це було профінансовано з сільського бюджету, ну, приблизно на 4 300 гривень. Чи відновлюють дамбу річки Боржава та чи отримають компенсацію жителі села Вільхівка, які постраждали від повені, таке питання адресуємо голові Іршавської РДА. Отримали кошти в розмірі 8 мільйонів 200 гривень на інфраструктуру, на відбудову, на аварійно-відбудовні роботи по інфраструктурі. От, ці гроші до 31 серпня ми провели всі аварійно-відбудовні роботи. Це і виставлення мостів, гравійна підсипка доріг в селі Вільхівка, це берегоукріплення. Ведуться роботи по наращуванню дамби. Вот, цена вопроса 25 миллионов порядка. Вот, на сегодняшний день, по последним данным, выделено порядка 6 миллионов гривен, которые разбиты поэтапно до конца року. И на сегодняшний день работы ведутся по наращиванию дамбы. Что касается жителей села Вельхівки, на жаль, документы мы все подали на область, область в свою очередь на Кабмин. Вот, но гроші по відшкодуванню для населення не прийшло. Вже осінь. Незабаром почнеться сезон дощів. Люди налякані, що ситуація може повторитися. Адже річка Боржава регулярно підтоплює населені пункти Іршавщини та Виноградівщини. Для довідки, у грудні 2017 року вже вп'яте дамба не витримала велику воду. Проте обіцяних коштів для її укріплення та компенсації постраждалим наразі область не отримала. Закарпаття за підсумками двох кварталів мало отримати 101,4 мільйони гривень компенсації. Це сума встановлена, підтверджена необхідними розрахунками і в тому числі Держказначейством підтверджено, що от Закарпаттю належить отримати такі ці гроші, але їх досі немає жодної копійки. Ці гроші необхідно вже освоювати, інакше, ну, якщо вони прийдуть у листопаді, то смислу з них немає ніякої. Тому голова адміністрації Геннадій Москаль прийняв рішення, щоб пришвидшити виділення цих коштів, які от Закарпаття має отримати по закону. Він звернувся в окружний адміністративний суд Закарпатської області із адміністративним позовом проти Державної казначейської служби України з проханням визнати протиправної її бездіяльність. Ярослав Галас каже, це крок відчаю, адже фінансування дорожньої галузі у 2018 році дуже мізерне. Проте й освоїти ці кошти у цьому році вже надії немає. Тому й на компенсацію людям наразі розраховувати не варто, принаймні до кінця поточного року. Підозрюваний у привласненні, розтраті або заволодінні чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем міський голова Ужгорода Богдан Андрієв подав апеляцію на рішення першої інстанції. Нещодавно Ужгородський міськрайонний суд виніс ухвалу про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на 60 діб із можливістю внесення застави у сумі 440 тисяч гривень. Кошти міський голова вніс одразу та встиг подати апеляцію. Нині мало відбутися суд два засідання, та через відсутність одного з двох адвокатів Богдана Андрієва розгляд справи перенесли. Розгляд апеляційної скарги, поданої на ухвалу слідчого судді Ужгородського міськрайонного суду щодо застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави щодо міського голова Ужгорода, відкладено на 8.50 24 вересня 2018 року. Нагадаємо, меру Андрієву закидають звинувачення у співучасті у розтраті 6,5 мільйонів грантових коштів та громади міста, виділених на реконструкцію пам'ятки національного значення Совиного гнізда. Голова обласної адміністрації Москаль справу назвав політичною і оприлюднив інформацію, яка свідчить про відсутність складу злочину у діях міського голови. Наркоплантацію марихуани на більше як 10 мільйонів гривень виявили на Мукачівщині. У дворогосподарстві місцевого мешканця виявлено три теплиці, в яких вирощувалися рослини. Територію було спеціально обладнано для цієї незаконної діяльності. Підведено воду для поливу плантації, загороджено високим металічним парканом. За інформацією, яку отримав дільничний інспектор Мукачівського районного відділення поліції, працівники поліції отримали рішення суду на обшук та провели санкціонований обшук в Мукачівському районі, а саме в селі Вінково.
Там на присадивній ділянці знаходилося 3 теплиці, в яких працівники поліції викопали 549 стебел марихуани. Речові докази відправлено на експертизу. Слідство у цій справі наразі триває. Затриманий в порядку статті 208 КПК України. Зараз вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу. Відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 310 Кримінального кодексу України. Це є вирощування маку або конопель з метою збуту подальшого. Слідчі дії тривають, все вилучене, направлено на експертизу. Більше місяця села Ключарки не вивозять сміття, про що ми неодноразово розповідали у попередніх випусках новин. Нагадаємо, там нібито знайшли біологічні відходи, і саме через них вивіз припинили. Результатів експертизи досі немає. Жителі села перекривали виїзд сміттєвозів компанії «Аве». За словами людей, на мітингу їм колишній начальник муніципальної міліції, а тепер уже радник міського голови В'ячеслав Роман та депутат Мукачівської міської ради від єдиного центру Роберт Іванчов пообіцяли, що сміття вивезуть до п'ятниці 7 вересня. Проте цього не сталося. Роберт Іванчо ці слова жителів спростовує. Голова села заявила, Ключарки, заявила на вашому телеканалі в телефонній розмові, що я особисто як депутат міської ради та радник міського голови В'ячеслав Роман дали обіцянку, що в якийсь період часу буде вивезено сміття. Вона ввела, дана сільська голова, я, на жаль, не знаю, як її фамілія, вона вела в оману. Даних коментарів ні я, як депутат міської ради, ні радник міського голови В'ячеслав Роман не давали. Більше того, ми не маємо таких повноважень давати оцінку, відповідати за підприємство, яке діє на території міста Мукачево. Присутність свою на мітингу пояснює тим, що представляє округ, на території якого знаходиться підприємство «АВЕ». Втім, це твердження депутата Мукачівської міської ради Зоряна Павлик категорично спростовує і заявляє, все-таки депутат Роберт Іванчо та радник Мукачівського міського голови В'ячеслав Роман обіцяли їм владнати питання з вивозом сміття. Вийшли перед людьми, пообіцяли людям, що все ж таки відновлять вивіз сміття, обіцяли, що до п'ятниці все вирішиться, але як на сьогоднішній час ми бачимо, що обіцянки, як завжди, для нашої, як кажуть, для наших посадовців, та язична справа, обіцяти нічого не робити. Тому обіцянки ніякі не складалися, і громадян просто обманули. І все. Пан Іванчов та пан Роман рішили, що громаді можна так от брехати і все, показали свою сторону медалі. Нагадаємо, зранку 3 вересня жителі села Ключарки заблокували виїзд транспорту з підприємства «АВЕ». До таких мір вони вдалися після того, як їм протягом місяця підприємство не вивозить сміття. Неофіційно жителі села вважають тиском на них через небажання приєднуватися до міста. Зупинений в Ужгороді за порушення правил дорожнього руху водій лаявся на копів і вдарив патрульну. Спочатку на законну вимогу чоловік не реагував і продовжував рух. Шляхом переслідування його зупинили на вулиці Капушанській. Одразу у процесі спілкування водій почав нецензурно висловлюватися у бік правоохоронців та чинити опір. На неодноразову вимогу припинити правопорушення не реагував. І згодом наніс патрульній удар в область ліктьового суглобу. Інспектори застосували до чоловіка спецзасоби. На місце події вони викликали слідчих, оскільки в діях громадянина вбачаються ознаки кримінального правопорушення. Міністерство охорони здоров'я нагадує, що невакциновані діти не мають ходити у школи і садки. Відповідне нагадування органам місцевої влади відправили Міністерство охорони здоров'я та Міністерство освіти і науки України. Якщо у вашої дитини є протипоказання до щеплення, вона має одержати відповідну довідку у лікаря, коли проходить обов'язковий профілактичний огляд. Рішення про допуск таких дітей до закладів освіти приймає комісія лікарів відповідного лікувально-профілактичного закладу. За таких умов, зазначає МОЗ, колективний імунітет допоможе захистити від смертельно небезпечних хвороб тих дітей, які не можуть вакцинуватися з медичних причин. Аеропорт Ужгород запрацює. Вже відомо, як він виглядатиме. Цього року за дорученням президента України обов'язково повинні ввести в експлуатацію литовище в обласному центрі. Нещодавно відбулася міжвідомча нарада щодо відновлення повноцінного функціонування міжнародний аеропорт Ужгород. Під час обговорення вирішили долю аеропорту. Більше про нараду у документах, які опублікував Едуард Маляр, директор департаменту інфраструктури Закарпатської ОДА.
Закарпаття багате на довгожителів. Нині свій історичний ювілей відзначає житель селища Кольчино, що на Мукачівщині. На святкуванні побувала і наша знімальна група. Тож про секрети тривалого життя та історії із нього розкажуть мої колеги далі. Ілля Бровдін народився 13 вересня 1918 року. Чоловік каже, що ще застав Австро-Угорщину, проте нічого з того періоду не пам'ятає. А от Чехословаччину, період Другої світової та радянський час чоловік пам'ятає чудово. Найкраще з його слів жилося за Чехословаччини, а потім знову прийшли угорці. У 1938 році мадяри забрали Берегово, Мукачево, і Ужгород і Кошице. Так і границю протягнули. У Подгоря нам, допустим, переїзд, там була границя, то Мукачево, то... Ювіляр згадує, що двічі отримував повістку до війська – раз у 38-му, а потім у 44-му. За кілька днів до перемоги навіть потрапив у полон, проте невдовзі був звільнений. За радянського часу працював на залізниці, а ще малював. Чоловік каже, що ніколи не вчився в спеціалізованих художніх навчальних закладах, проте природній хист і любов до пензля у його роботах відчуваються по сьогодні. Я не кончав ні інституту, нічого. Я ходив на пленери кожне літо у канікулах у обком профсоюзу, давав, кажеться, запрос, і нас збирали там. Там були вчителі, ну, різні люди, і ходили на пленер. Нині пан Ілля вже не малює, каже, що погано бачить. На святі ж про велике художнє минуле довгожителя свідчили картини, які оточували ювіляра, а також тематична випічка, яку спеціально для нього зробили родичі, друзі та знайомі, які цього дня завітали до Кольчина, щоб привітати іменинника. Зібралося їх чимало. Знаєте, я приходжу сюди вже почти 50 років, і вся сім'я притягує до себе особливо, і центром сім'ї в себе був няню, дідик і прадідик. Дуже, дуже культурний, дуже розумний, дуже приємний і дуже порядочний чоловік. Це один із кращих друзів мого батька був. Я ніколи від нього не чув, щоб він нервувався чи на когось злився. Це така чиста душа. На сьогоднішній день дуже рідко таких людей зустріти. Я за нього рада, що він дожив таких золотих років. Я йому бажаю, щоб він далі жив, творив свої шедеври, тому що він художник, самоучка від Бога. Бажаю йому і його родині, щоб слідуючий свій ювілей він зустрів в більшому крузі своїх правнуків, щоб збільшилася його династія, його родина. І твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими, скорботах не погорди. Долучився до привітань народний депутат України Василь Петьовка. Від його імені довгожитель отримав цінні подарунки. Дозвольте від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки привітати вас з вашим ювілеєм, побажати вам міцного здоров'я, по-перше, Божої благодаті, миру, добра у вашій домівці, від рідних, від близьких, від друзів, підтримки, поваги і всього-всього найкращого, що можна побажати. Дуже дякую. На Закарпатті учасники АТО отримали близько 722 гектарів землі. Головне управління Держгеокадастру в Закарпатській області та органи місцевого самоврядування регіону надали військовим 4738 дозволів на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення землі. На сьогодні в Закарпатській області учасники АТО вже отримали у власність 2073 земельні ділянки. Найбільшу кількість земель для учасників АТО відвели в Ужгородському районі 852 ділянки та Рахівському 308. В Ужгороді після довготривалої паузи відновили роботи по будівництву реабілітаційного центру для людей з обмеженими можливостями. Однак ініціатори проекту кажуть, роботи відновили лише до осені, а далі знову фінансові проблеми. Адже ціни ростуть, підрядник хоче покинути об'єкт. Що нині зроблено та що планують, розкаже Мар'яна Мартин.
Сучасний спортивно-реабілітаційний центр, аналогу якого немає в Україні. З усім необхідним інвентарем, міні-готелем для приїжджих. Все це для осіб з обмеженими можливостями учасників АТО. Ще в 2014 році загорілися такою ідеєю ужгородські активісти. І не тільки словом. Зібрали кошти, виготовили кошторис, з допомогою міської влади отримали приміщення. І 2 роки тому, не без допомоги добрих людей, розпочали втілювати проєкт у життя. Обща сума була проєктна документація, всі дозволи – 150 тисяч гривень. Ми назбирали за 2 роки. Ініціативну групу створили, і ми вирішили цю котельну забрати на баланс, на нашу організацію. Ми близько 250 підписів назбирали, підписалися депутати місцеві. Олександр розповідає про те, як чекають моменту, коли переріжуть червону стрічку на об'єкті. Та мислячи раціонально, навіть приблизно не знає, коли настане цей день. Адже у роботі проблема на проблемі. Кожен етап будівництва – неабиякі труднощі. 3,5 мільйонів, наданих у 2016 році, вистачило лише на підготовчі роботи. В серпні 2017-го активісти знову отримали кошти, за які підприємець встановив бокові панелі. Згодом будівництво знову заморозили, але днями відновили. Виділили 5 мільйонів з фонду регіонального розвитку і 500 тисяч з обласної ради. Основна ціль на сьогоднішній день – це щоб ми бачили, на що йдуть кошти. Тобто ми закликаємо на сьогоднішній день всіх активістів небайдужих, які готові допомогти нам в реалізації цього проєкту, щоб відбувся прозорий контроль використання цих коштів. Тому що прошлого року виділили 1 мільйон плюс 3,5 мільйона, тобто загальна сума біля 5 мільйонів. І практично ми не бачимо, куди пішли ці кошти. До кінця осені ззовні будівля буде готова. Однак що далі? Знову купа проблем, кажуть ініціатори проєкту. З осені розпочнуть перерахунки, згодом повторно чекає тендер, кошти. Однак наразі нагальна проблема – ще й охорона приміщення. Треба коригування проєкту буде. Ми хочемо дати коригування проєкту з листопада, щоб підніметься ціни, вже піднялися. І сказав, що буде опять нові тендери на слідчий. У мене дуже важливе питання, що підрядчик зараз дає і відділ капітальне будівництво на плечі Федерації спорту інваліди, а ми не маємо змоги далі охороняти. А якщо не будемо охороняти, то для чого ті кошти тут і закопують? Я оце вопрос, що окна дуже дорогі будуть і охорону треба постійну. Наразі ініціатори проєкту дякують інвесторам, які вже долучилися до фінансування проєкту, та звертаються вкотре про допомогу. Потрібно як юридичні консультації, економічні, так і грошова допомога. Адже комплекс будують не для себе, а для міста та, зокрема, тих людей, яких, на жаль, доля обмежила фізично. На Мукачівщині зникла жінка. Поліція просить допомогти до правоохоронців. Із заявою про зникнення сестри звернулася мешканка села Жнятино Мукачівського району. Вона повідомила, що її 62-річна сестра Ружана Палагі 9 вересня вдень пішла з дому у напрямку села Страбичово. Мобільним телефоном жінка не користувалася. Досі про її місцезнаходження нічого не відомо, зазначили у відділі комунікації поліції в Закарпатській області. Прикмети розшукуваної. Зріст 155-160 см, обличчя овальне, волосся темне, коротке. На обличчі у жінки рубці від опіків. Була одягнена у фіолетову куртку, чорну спідницю, на голові темна хустка. Державні виконавці продовжують фіксувати недобросовісних роботодавців та батьків, які ухиляються від сплати коштів. З часу, коли набули чинності, суворі обмеження боржників, ті схаменулися і кошти одразу з'являються. Про це та які нововведення варто ще очікувати, розкажуть наші журналісти. З квітня відсоток роботодавців, які не виплачують своїм працівникам гроші за роботу, хоч і зменшився, але цей факт досі актуальний. Так, за весь період поточного на користь працівників підприємці-боржники сплатили понад 1 мільйон гривень. Майно, на яке можливо звернути стягнення, не виявлено. По керівнику підприємства внесено подання про обмеження у виїзді за кордон, також внесено подання до правоохоронних органів, передбачені статтею 175 Кримінального кодексу України, а саме за безпідставну невиплату заробітної плати, та по 382 статті Кримінального кодексу України, а саме за умисне невиконання
судового рішення. Протягом 8 місяців поточного року на виконання в територіальних органах Державної виконавчої служби перебувало 69 422 виконавчих документи на загальну суму 3 040 239 699 гривень, що на 49 290 000 більше за аналогічний період 2017 року. Але недобросовісними боржниками є і найрідніші – батьки. Після впровадження більш жорстких санкцій, недобросовісні батьки почали виплачувати гроші на утримання дитини активніше. З початку року державні виконавці стягнули понад 52,6 мільйона гривень, з яких 44,5 – саме завдяки встановлених обмежень. Особливо, коли потрібно виїхати за кордон, а вдома – борг по сплаті алімантів. Нещодавно по місту Мукачеву з'явила особа, якої наявна заборгованість виплати аліментів понад 3 місяці. Сума заборгованості складала понад 3 роки, складала 45 тисяч гривень. Відповідно, їй було нараховано ще окремо стягувачу суму штрафу в розмірі 22 тисяч. І ця особа заплатила і суму заборгованості 45 тисяч, і 22 тисячі суму штрафу, і ще окремо 10% виконавчого збору, що складало 4,5 тисячі гривень. Тому що їй, звісно, треба було виїхати. Ще 62 постанови стосуються батьків, яким суди призначили виконання суспільно-корисних робіт. 16 з них – відпрацювальні, 2 – в процесі. Таких, які б ухилялися, не фіксують. Натомість проблемою залишається фінансування цих робіт, які покладені в обов'язки органів місцевого самоврядування. Будемо надіятися, що дійсно в наступному році буде фінансування передбачено органами місцевого самоврядування. Також відбувається реорганізація утворення територіальних громад. Тобто діти від цього не повинні страдати. Варто наголосити, що наприкінці року набуде чинності ще одне обмеження стосовно недобросовісних батьків. Тим, хто боргує аліменти, більше 3 місяців буде заблоковано банківські рахунки. Варто також пам'ятати, у разі боргу більше року до цієї суми нараховується 20% від боргу, за 2 роки – 30% і за 3 роки – 50%. Усі стягнені кошти перераховують на рахунок дитини. В обласному центрі стартували роботи встановлення пам'ятника жертвам Голодомору в Україні. За попередніми оцінками, він стане першою в області монументальною спорудою, присвяченою геноциду українського народу сталінським тоталітарним режимом. Впродовж практично 2 років ішли перемовини та було проведено не один конкурс. Яким саме повинен бути пам'ятник – деталі за моїми колегами. На набережній Незалежності неподалік площі Народної останні 2 роки простояв наріжний камінь, який повідомляв, що на цьому місці буде встановлено пам'ятник жертвам Голодоморів в Україні. Цього року роботи з його встановлення розпочались, та перед цим тривали затяжні дискусії, яким повинен він бути на вигляд, визначала все конкурсна комісія. Конкурс переносили, бо конкурсна комісія вважала, що не було достойних пропозицій. В 2017 році нарешті провели, перемогу здобув київський скульптор Ігор Гречаник, він, до речі, на Закарпатті вже в Хусті, є автором одного з пам'ятників у Хусті. І тепер уже от буквально вчора приступили до перших робіт. Наразі з початком робочого тижня на місці майбутнього пам'ятника працює техніка. Працівники розчистили прилеглу територію та працюють над укріпленням фундаменту, де стоятиме монумент. Також у майбутньому будуть проведені роботи по благоустрою, розповіли в управлінні капітального будівництва Ужгородської міської ради, що займається роботами. Зараз управлінням капітального будівництва, управління капітального будівництва виконує безпосередньо тільки будівельні роботи і виконує монтаж безпосередньо самої скульптури. За самі будівельні роботи передбачено проєктно-кошторисну документацію 850 тисяч, це з виготовлення проєктно-кошторисної документації. Ну і скульптура вартістю близько 2 100 000, це згідно конкурсу, який провів департамент культури Закарпатської ОДА. Аби уникнути негативних факторів, обласна влада звертає увагу громадськості на ялинку, що росте поруч. Користуючись нагодою, хотів звернути увагу, що от ялинка, яка за ним стоїть, вона вже засохла. Це абсолютно не пов'язано і з роботами з монтажу пам'ятника. Це просто ще за чехословацької влади були посаджені ці ялинки, а їх вік приблизно, природній вік, десь приблизно 100 років тому, щоб уникнути потім якихось закидів. Відкриття пам'ятника 5-метрової свічі, виконаної з бронзи, заплановане на чергову річницю вшанування Дня пам'яті жертв Голодомору 24 листопада. В Ужгороді в мікрорайоні Радванка тривають розкопки руїн церкви Яна Непомуцького. Божниця не функціонує з середини минулого століття. Вже добряче занепала і розграбована, проте історичну цінність зберегла. Більше про дослідження розкаже моя колега Яна Шершун.
В Ужгороді тривають археологічні дослідження руїн церкви Святої Трійці, ще відомої як церква Яна Непомуцького. Розкопки тут проводять вперше і перед дослідниками. Чи не в першу чергу стоїть завдання визначити, коли ж вона була зведена. Храм часто називають церквою Яна Непомуцького, оскільки при її вході стояв постамент цього священомученика. Насправді ж це церква Святої Трійці. Вона невелика за розмірами, а тому часто її називають ще каплицею. Її параметри зовсім маленькі, внутрішня загальна довжина 10,5 метрів на 6 метрів. І складається двох частин у нас. Це у нас є неф так званий, і алтарна частина, яка заокруглена, і площі зовсім невелика, близько 11 квадратних метрів. Це у нас алтарна загальна площа церкви близько 47 квадратних метрів. Окрасою цієї церкви є у нас арка, портал, які витисані з скеменних блоків. Такі подібні ми бачимо в багатьох готичних храмів у нас в області. Подібне є як в руїні церкви Мужиєві, там як те, що зруйновано при в'їзді Мужиєві. І от розеточка така у нас, яка теж витисана із чотирьох кам'яних блоків складена. Багато дискусій навколо часу її побудови. Колись на її руїнах була інформаційна табличка, на якій її зведення датувалося 13 століттям. Проте звідки автори цієї дати взяли саме цю цифру, невідомо, адже розкопки тут проводять вперше. Якщо ж робити певні висновки з візуальних спостережень, саме архітектурного типу будови, то тут архітектори сходяться на 15 столітті. В краєзнавчій літературі ми зустрічаємо чаще всього дату, це 1640 рік, ну, що вона освячена. Тобто в 17 столітті вона була зведена. Хоча архітектори, як наші вітчизняні, так і закордонні, судячи з архітектури, це є готичний стиль, вони вносять її до першої половини 15 століття. І навіть ми можемо в інтернеті знайти інформацію, що деякі теж, скажімо так, історики і краєзнавці, які кажуть, що це все насправді не так, і вона взагалі зведена тільки на початку 20 століття. Наразі ж археологи знайшли підтвердження тому, що вже в 17 столітті церква була. Кахлі 17 століття ми на багатьох пам'ятках нашого краю таки бачимо при дослідженні і Середнянського замку, і Королівського замку, і навіть у Горянах, коли ми досліджували, такі самі кахлі ми там знаходили. І стратиграфічно вони чітко датуються 17 століттям. Це все тут було знайдено біля церкви, коли ми тут досліджували, закладали шурфи, кераміка там це було виявлено. Тобто матеріал 17 століття у нас є. Є й більш ранні знахідки, а саме епохи неоліту, що свідчить про те, що 6-7 тисяч років тому на цьому місці вже було поселення. Проте археологи кажуть, що матеріал не надто багатий, оскільки руїни церкви і крипту, що знаходиться під ними, неодноразово грабували. До речі, у цьому місці спочинку духовництва та місцевих заможних жителів наші співгромадяни облаштували смітник і протягом тривалого часу скидали непотріб складовища, на який приходили відвідувати своїх померлих родичів. Наразі там можемо побачити, що знаходиться різноманітне там побутове сміття, каміння самі, там залишки відвінків, хрестів старих і так далі. Ну, то там зустрічаються ще деякі фрагменти людських кісток тут у нас є. От вона була свій час вже пограбована, тут лазили, перелазили, все, що тут було цінно, тут давно, якщо воно тут було, то вже давно тут вже все пограбовано. Для того, щоб детальніше дослідити крипту, тут насамперед треба все розчистити. Археологи кажуть, що змушені поспішати, оскільки мають інформацію, що римокатолики планують законсервувати залишки руїн, укріпити і накрити для того, щоб відновити богослужіння. Про терміни не уточнюють, однак зазначають, що часу небагато. Чи вдасться віднайти матеріали, який підтвердить, що храм був зведений у 15 столітті, невідомо. Однак навіть якщо і ні, історичної цінності церква не втратить. На цьому в мене все, а вже завтра у часі ви побачите. Новий дах у селі Велика Уголька завершують будівництво покрівлі в місцевій школі. Приготування до свята. У Тячеві відзначатимуть День міста. Дякую вам за увагу. Тільки приємних новин і гарного настрою бажаю. Для вас працював Євгеній Пасічник. Зустрінемося з вами вже завтра. Бувайте!